Никогда не думал, что я буду говорить про сатанизм всерьез. Не в контексте Украины, а вообще. Но вот я посмотрел это видео и посоветуйте какое-нибудь другое слово, может быть, даже на мове. Ти ж бачите, активісти підійшли до представника ОПЦМП, який я щось вантажив. Скажіть, будь ласка, то куди вивозять ці речі? Пішли за вербою, що ви тут стоїте? Будь ласка, все, давайте без цих. Одного, скажіть, будь ласка, куди ви возите?